Укласти форвардні угоди і завчасно подбати про реалізацію власної рослинницької продукції хліборобам пропонує насамперед Аграрний фонд України. На закупівлю майбутнього врожаю структура передбачила до 1 мільярда гривень. На сьогодні ці гроші вже направлені в регіони та укладені форвардні договори на придбання 1 мільйона 340 тисяч тонн зерна. Окрім Аграрного фонду, програму форвардних закупівель в державі реалізує продовольчо-зернова корпорація, яка, стверджують спеціалісти, пропонує сільгоспвиробникам чи не найвигідніші умови. Хочу вас переконати і запевнити, що таких програм не було до цього часу, і умови за цими програмами є надзвичайно краще банківського кредитування. Продовольча зернова корпорація на сьогоднішній день має на рахунках більше, ніж 1,5 мільярда гривень для фінансового ресурсу щодо укладання форвардних закупівель. Я хотів би, щоб регіони звернули на це увагу і дали можливість сільгоспвиробникам отримати дешеві ресурси для фінансування весняно-польових робіт. Наразі сільгоспвиробники усіх регіонів країни почали укладати форвардні угоди під майбутній урожай, адже це дозволяє вже тепер одержати додаткові гроші на проведення весняно-польових робіт. Щоправда, хлібороби Хмельниччини долучатися до такої співпраці поки не поспішають. Подано понад 300 заявок на реалізацію за форвардами, близько 550 тисяч тонн зерна. Майже 88% із зазначеного обсягу складає кукуруза. Своє бажання взяти участь в форвардних програмах виявили усі 24 області України. Хмельниччина не сильно спішить з цим питанням, тому що в нас в більшості самодостатні господарства, які знайшли інші варіанти. Ми мали в минулому році серйозний урожай. Господарства мають можливість і до сьогодні мають ще на складах зерно різних культур, в тому числі пшениці. Сьогодні хлібопекарські підприємства закупляють, вони мають оборотні кошти. Форвардні умови стануть у нагоді подільським аграріям при реалізації кукурудзи. Її цього року в краї планують виростити чимало. Тож попередньо укладені угоди купівлі-продажу деякою мірою убезпечать сільгоспвиробників області від цінових коливань. Посів ярового клину зменшується суттєво, посів цукрового буряка зменшується через те, що сьогодні залишки цукру, в тому числі на Хмельниччині 140 тисяч тонн, буде посіяно додатково кукуруза, і якщо ми зараз не зафіксуємо ціну 1,5 тисячі, то ми можемо продавати і потім по 800 чи по 900 гривень осінню. Тобто, іменно по кукурузі ми обов'язково маємо попрацювати по форварду. Отже, Державна продовольча зернова корпорація вже від початку квітня вносить товаровиробникам країни попередню оплату із розрахунку 700 гривень за тонну зерна. На сьогодні укладено форвардних договорів майже на 200 мільйонів гривень.